Серія називається «Смерть ворогам». Добрий день, ми з України. Значить, не маємо коли гратися, щось тут придумувати. Будемо за лану чіпляти одну борону важку. І нам тут треба города пошкрабувати. У нас тут дощ накльовується. Так що, якось так. Та мені пишуть, не муж батька. Ну він хоче працювати, що я скажу людині, як рветься до роботи. Хочу вам показати. Розпирачка українська, ліщина. Временний момент. Це ж треба за кого думатись, правда? Василь Поштів Рестюк. Сказав Ігор з Львівщини, вам би такі три ворони. Така що шнурок всемогущий, одна ворона. Трошки розкажу історію цієї ворони, щоб ви не думали, що я її там купив чи що. Це наша ворона, і це батько в кузні сам загинав. Як вона там називається, гусячі лапки чи як ця ворона? Поправте. Прямі зуби, тільки в кузні загнуті. Ми просто хорошому товаришу позичали. Гарно в землю пішла. Я так поняв, Василь Іванович пішов по груза. На задню часть лежи, на задню, на задню. Руля вирівняй! Thank you.
така робота трактора без передка. Але виходить чітко, диви як пригає. Земля дуже мокра, але виходить класно, якби батя йшов першою пониженою. Бо він не може помалу. Якщо побачимо циркові атракціони, дивись як бурна скаче. Оце Василь Іванович рішив не по-дєцьки. Коротше, рішили плюнути дуже мокро. Кинули ми сьогодні це гілбе діло. Дякую їм за перегляд, всім удачі. Скажи твою думку, що сталося? Мокра земля? Так. Да. Мокра земля. По-перше, я лозить по резині. Як грудки, вона злітає. О, вона такого не робить, як грудки. О, раз. Друге, на бурні робиться пластилін. Воно суне. А як суха земля, ну все розсипається. Мокра земля. Ми тебе почули.